Джеф Девіс, колишній конгресмен-республіканець. Вітаю в нашій програмі, конгресмене Девіс. Радий бути з вами сьогодні. Дональд Трамп переміг Камалу Гарріс на президентських виборах у США. Тим часом північнокорейські війська вперше вступили в бойові дії в Курській області Росії, повідомляє Reuters. Чи відчуваєте ви, що Україна зараз переживає найскладніший момент своєї війни? Власне, одним з моїх героїв і прикладів для наслідування з часів моєї служби в армії був генерал Колін Пауелл, який пішов у відставку з посади голови Об'єднаного комітету начальників штабів. І він говорив молодим офіцерам у ті часи, що ніколи не буває так погано і добре, як ви думаєте. Безумовно, Північна Корея, присутність північнокорейських військ викликає занепокоєння. Однак я думаю, що це також ознака внутрішньої боротьби та відчаю, які зараз тривають усередині Росії. Путін пішов на велику авантюру. І я підозрюю, що, знову ж таки, північнокорейські солдати ніколи не були в бою, вони звикли вбивати своїх людей, які не мають зброї. І, знаєте, з того, що я чув, вони не надто добре справляються з українською піхотою. Щодо виборів, я б сказав так, що, знаєте, ці вибори в Америці були не про Україну. Вибори в Америці стосувалися внутрішніх американських питань. По-перше, це люди голосували, враховуючи економічні проблеми. І ось чому ви побачили зміну позиції на виборах у виборців-демократів. Серед фабричних робітників, торговців. Це пов'язано з тим, що багато політик, які пропонує адміністрація Байдена, наприклад, її політика щодо електромобілів, її політика зеленої енергетики, не відповідають реальності ні стратегічно, ні науково. І це також коштуватиме багатьох робочих місць в Америці. Ось чому все так склалося на цих виборах. І, чесно кажучи, другою складовою провалу Гарріс була образа, яку відчували такі люди, як я, з серця, з центру країни. Отже, люди так проголосували, враховуючи лише внутрішні питання. Але коли люди діляться ідеями, викладеними в університетських містечках, які не відповідають дійсності, гендерними питаннями, тим, що в Америці називають воукізмом, переписуванням нашої історії, яке просто не відповідає дійсності. У такому разі маєте такі результати. Це таке ж саме, як Росія намагалася переписати реальну історію України, і це викликало образу, яка була вже деякий час. Більш нормальний республіканець переміг би, напевно, із ще більшим відривом. Але Дональд Трамп переміг з таким відривом і, швидше за все, матиме більшість у Конгресі. А щодо Палати представників ще не все вирішено, адже йдуть підрахунки у Каліфорнії та на Південному Заході. Але я відчуваю, що люди в Україні повинні розуміти, що це було голосування по внутрішнім питанням. Це не було голосування про Україну. У багатьох сферах партії, уряду, звичайно, в армії США все ще є дуже потужна підтримка України та її боротьбі за свободу. Чому Камала Гарріс не змогла перемогти на цих виборах і чому опитування помилилися щодо її переваги над Дональдом Трампом? Власне, перше, що я б вам сказав, це те, що опитування провели добре. Як правило, вони досить точні, але вони базуються на припущеннях. Ці вибори для людей, які спостерігають зовні, виглядають по-іншому, ніж для тих, хто працює в політиці та розбирається в цьому. Звісно, вони в опитуваннях ішли нога в ногу. І на додачу до цього, як я вважаю, я сказав під час інтерв'ю минулого місяця, що оскільки кандидати йшли настільки близько, що невеликі зміни думок електорату в той чи інший бік в останній момент могли все змінити. Трамп мав перевагу з точки зору цінностей робітничого класу, про які ми щойно говорили, але є три основні причини, які призвели до програшу Камали Гарріс. По-перше, її багато хто не підтримав через перелік досягнень адміністрації Байдена, який не користується популярністю серед багатьох американців.
Його політика щодо електромобілів не враховує роль Китаю в контролі нашого ланцюжка поставок або втрату робочих місць. Мова йде про характер багатьох з цих пропозицій щодо відмови від автомобілів внутрішнього згоряння, які підштовхнули працівників багатьох виробничих секторів змінити свою позицію щодо Гарріс. Крім того, політика Байдена, пов'язана з іншими аспектами розвитку енергетики, не була раціональною. Демократи зіграли на користь частини крайніх лівих, які не враховували нашої власної потреби в промисловій мобілізації з наростаючими глобальними загрозами, які практично кожен з двома очима може побачити, якщо зверне на них увагу. Друга причина, через яку Гарріс програла, полягала в тому, що вона не змогла сформулювати чіткі політичні меседжі. Вони мала би це зробити, якби хотіла стати конкурентоспроможною на виборах. Ви знаєте, я республіканець, я консерватор. Навіть 10 чи 15 років тому я вірив у зниження податків, сильну національну оборону, ефективні торговельні відносини та альянси. Але вона ніколи не чинила опір жодній політиці Байдена. А по суті, вона підтвердила в інтерв'ю засоби масової інформації політичні позиції Байдена, які дуже обурили електорат, і це створило ще одну перешкоду для її обрання. Єдине, про що вона говорила, це захист демократії. І я думаю, що наша демократія спрацювала, виходячи з того, що ми бачимо. Це, звісно, все дуже хаотично, так само, як в Україні під час виборів. Ще одна річ, яка була проблемою, зрештою, полягала в тому, що вона розпочала кампанію надто пізно і не змогла здобути прихильність звичайних людей. І через незрозумілу політику вона не змогла відповідати на запитання прямолінійно. Багато з того, що говорить Дональд Трамп, можна вважати вульгарним і грубим, але принаймні він відповідає прямо. І це теж було проблемою. І, нарешті, з точки зору явки виборців, прихильність виборців та енергія виборців мають значення. Я знаю, що вона намагалася вести кампанію любові та радості. Я розповім вам, що 18 років тому я був мішенню номер 5 для Ненсі Пелосі у всій країні. Тоді люди, які вийшли голосувати, переобрали мене з приголомшливим відривом у 10 пунктів, а всі вірили, що я зазнаю поразки у Вашингтоні. Для виборців гнів – це більша мотивація, ніж любов. І я думаю, що це відбувається за зразком минулих виборів у нашій країні. Якщо республіканці здобудуть більшість у Палаті представників, чи означатиме це повну владу Дональда Трампа? Ні. Так, президент, безумовно, незалежно від партії, має сильні виконавчі повноваження щодо регулювання в рамках конструкції прийнятих законів. Це сфера дискусій і, чесно кажучи, виходячи з рішення Верховного суду у справі Шеврон, яке обмежило регулятивні або нормотворчі можливості виконавчої гілки влади, можливо, фактично обмежило її здатність вводити в дію певні зміни або не вводити в дію, але вносити певні регуляторні зміни. Ще одна річ, про яку слід пам'ятати, це те, що коли у вас є невелика перевага у Сенаті, так і в Палаті представників, менші групи людей мають велику вагу. Це важливо. Наприклад, коли йдеться про підтримку НАТО та підтримку України, є надзвичайно сильний рівень підтримки в оборонних комітетах та щодо асигнувань, які вирішують, куди йдуть гроші. І є дуже сильна підтримка в комітетах з питань Збройних сил як у Палаті представників, так і в Сенаті. Новий голова Сенату з питань Збройних сил Роджер Вікер, мій давній друг, є головою, він розуміє стратегічний характер цього і важливість підтримки України. Думаю, зараз дискусія триває. Дональд Трамп не запропонував жодної конкретики в рамках бурхливої кампанії, але, безумовно, є позиція військового керівництва Сполучених Штатів і багатьох лідерів національної безпеки, які все ще дуже підтримують Україну і розуміють цінність цього. Отже, буде йти серйозна розмова.
І на додачу до цього, у Сполучених Штатах це завжди зводиться до математичної задачі. Є 3 числа, які ви повинні отримати, щоб щось сталося. Це 218 голосів у Палаті представників, 60 у Сенаті, супербільшість, або, у випадку так званого примирення чи бюджетного законопроекту, 51, а потім вам потрібен президент, щоб підписати закон. І ми навіть бачили за часів президентства Трампа, коли Конгрес скасував політику, яку хотів президент. Таке було як у республіканському, так і в демократичному Конгресі в першій і другій його адміністрації. Отже, на нас чекають серйозні дискусії. І я думаю, що найкраще, що можна зробити, це зберігати спокій і продовжувати, зосереджуючись на збереженні справжнього послання про важливість цього. І я впевнений, що ми продовжуватимемо допомагати Україні в якійсь формі, яка буде корисною. Як Україна може продовжувати отримувати цю допомогу від США, якщо Дональд Трамп вирішить затримати постачання зброї Україні, щоб підштовхнути Україну до проведення переговорів з Росією? Я підозрюю, що все буде навпаки, залежно від того, хто стане міністром оборони. Я знаю, де знаходиться військове керівництво США, а також сухопутні війська США в Європі. І командувач НАТО Кріс Кавалі займаються цим. Але реальність, на мою думку, зводиться до дискусій, які відбудуться, як тільки адміністрація зможе розпочати роботу. Путін вже вийшов і заявив, що ми по суті вороги, тому що ми підтримуємо вас, вашу країну. Підтримка України – це правильний вчинок проти тиранії та зла. І Путін заявив, що ніякої зміни позиції щодо переговорів не буде. Але ми також знаємо, що його країна перебуває в реальній економічній скруті. У них проблеми з живою силою. Те, що вони звернулися по допомогу до Північної Кореї, щоб отримати поповнення живої сили, це скоріше показник внутрішніх проблем, не кажучи вже про їхню кредитну ставку в Національному банку у розмірі 21%, що дає чудове уявлення про внутрішні проблеми. Це не означає, що вони неминуче здадуться, але я думаю, що багато доказів вказують на важливість доведення цього до кінця через більш масштабну глобальну ситуацію. І Україна буквально, на мою думку, перебуває на передовій глобальної свободи, а не просто бореться за своє виживання та незалежність. Financial Times повідомила, що план Трампа щодо припинення війни в Україні може включати створення демілітаризованої зони в Україні, заморожування конфлікту та відправку деяких європейських військ, або підштовхування союзників європейських країн до перевірки виконання цього договору, який може бути укладений між Україною та Росією. Яка ваша реакція на це? Чи вірите ви в такий сценарій? Я поки що не вірю в це. Особисто я вважаю, що доведеться зробити більше для України. І у нас немає, знову ж таки, у нас поки немає людей, які будуть давати рекомендації новому президенту. Я думаю, що тут мова йде не лише про Сполучені Штати. І я був радий, що Марк Рюте в НАТО зробив заяви про важливість європейської мобілізації. Німеччина. Олаф Шольц, його коментарі 2,5 роки тому про мобілізацію та поворотний момент у новому напрямку. Я мав би сказати, що Німеччина все ще не вийшла на той рівень, що вона повинна була вийти і повинна була зрозуміти важливість мобілізації. Я думаю, що вчорашній розпад їхньої коаліції поверне партію ХДС до влади. І я думаю, що ми побачимо, знову ж таки, рух у правильному напрямку. Але вони, безумовно, отримують багато російської дезінформації. А Європа має зробити так, як це пропорційно зробили скандинавські країни, не лише мобілізуючи себе, а й надаючи додаткову підтримку Україні в її боротьбі. Як я вже казав, Путін розуміє, що він не може перемогти НАТО, борючись з ним як з єдиним цілим.
Він намагається перемогти у війні на виснаження. І важливо, щоб Захід розумів, що тут справа не лише в Україні. Це боротьба за обмеження глобальної гегемонії авторитарних держав, які не вірять у принципи свободи і вільного спілкування та вільного пересування людей. Майк Джонсон заявив, що не хотів би схвалювати додаткове фінансування для України, адже Дональд Трамп покладе край війні. Чи означає це, що Майк Джонсон знову стане головною перешкодою для отримання Україною пакетів допомоги, схвалених Конгресом? Власне, він був проти цього ще до того, як голосував за це востаннє. Він зберігає тонкий баланс між деякими політичними фракціями, які виникли за останні кілька років як у республіканській, так і в демократичній партіях. Одна річ, яку я хотів би вам сказати, це важливість активізації християн в Україні всіх конфесій. Я б закликав їх комунікувати всіма доступними засобами з представниками американської євангельської християнської громади, католицької спільноти, баптистських спільнот, кожної конфесії християнства, які є в Україні. Вони можуть переконувати християн у США у важливості допомоги Україні. Мова йде про християн усіх конфесій, особливо консервативних християнських лідерів. Потрібно говорити про звірства, які росіяни регулярно чинять проти віруючих людей. Саме цей меседж спонукав Майка Джонсона внести цей законопроект на підтримку України на початку року. І я вважаю, що цей меседж має потрапляти в консервативні республіканські кола. Слід впевнитися, що вони чують і бачать це, тому що це реальний фактор, це має значення. І, безумовно, я намагався теж говорити про це серед них. Я не маю такого впливу, як колись, коли був на посаді, але я знаю багатьох інших, хто також лобіював Україну і показував свідчення людей, які зазнали тортур. Потрібно надавати ці свідчення в ці церковні громади, щоб вони зрозуміли, що ви просите не американських солдатів, а допомогти захистити себе, щоб прийти до стабільності та свободи та надії в Україні, яка принесе користь усьому світу. Чи вважаєте ви, що Володимир Путін задоволений результатами цих президентських виборів у США? Я думаю, що він зараз міркує про це. Мені здалося цікавим, що Медведєв, один з його комунікаційників, розіслав повідомлення в соціальних мережах, в якому сказав «Слава Богу», коли прийшли результати. Я завжди кажу, будьте обережні з тим, чого ви бажаєте, тому що той самий президент, якого вони вітають, був тим, хто подбав про те, щоб Україна мала ракети «Джавелин» або протитанкові ракети, а також безліч інших боєприпасів задовго до початку війни. І я б сказав, що коментар з Офісу Медведєва – це набагато більше показник того, наскільки відчайдушною є ситуація з російського боку. І хоча я знаю, що є незначні успіхи, які регулярно досягаються за допомогою так званих м'ясних штурмів, це показує, що російська армія вже не є армією маневру. Це орда людей, яких у більшості випадків штовхають на вірну смерть, де українські підрозділи у співвідношенні меншості навіть іноді 5, 8, 10 до 1 перемагають цих ненавчених росіян. І тепер ми побачимо, як цих північнокорейців спіткає така ж доля. Зрештою, це створює переломний момент всередині Росії. І я думаю, що в кінцевому підсумку одне з рішень, яке має бути прийняте, і це цілком очевидно можливе, це надання дозволу Україні завдати ще ударів по Росії і продовжити цю підтримку і поставити це в основу для всього, що в кінцевому підсумку станеться, щоб покласти цьому край. Хотів би ще дещо розповісти. Війни закінчуються практично з однієї з двох причин.
Одна з причин полягає в тому, що одна сторона просто зазнає поразки. Повністю. Інший аспект цього полягає в тому, що обидві сторони приходять до виснаження. І більшість конфліктів в історії знаходяться десь посередині. Я вважаю, що для України критично важливо здобути рішучу перемогу, яка може зберегти свої інституції, свої спільноти, свою самобутність, своє мистецтво, свою культуру для майбутнього. І я все ще роблю ставку на це. Як Дональд Трамп може впоратися з розгортанням сил Північної Кореї в Росії? У мене є просте рішення для цього. І я думаю, що він буде мати розмову про це із військовими у американських Збройних силах. Я розсміявся, коли побачив меми, створені росіянами, про те, як північнокорейці збираються отримати цей чудовий досвід війни, який вони можуть привести у свою рідну країну, щоб загрожувати Південній Кореї. Я не вірю, що хтось із цих солдатів коли-небудь повернеться додому. Кім Чен Ін просто використовував їх як бартер на інші речі, які він хоче отримати натомість. І я вважаю, що, знову ж таки, це ознака відчаю. Я б дозволив бити по Росії. І я думаю, що чим більше Північна Корея зазнає поразок, тим більше це послабить режим Кіма в економічному плані. І КНДР перебуває в жахливому становищі, тому що морить голодом своїх людей і морить голодом народ і свою армію, щоб будувати свої ракети. Дякую вам, конгресмене Девіс, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Абсолютно. Дякую.